питання мотивації, яке, напевно, постало вперше в 2023 році, бо в 2022 ми мали шалені черги в військкомати. І, напевно, ті, хто мав мотивацію захищати країну, вони вже це роблять. І зараз стоїть питання, а як стимулювати тих, хто не має такого бажання? От ви бачите, які стимули, якщо ми зараз приберемо ідеологію, там, борг, якісь моральні речі, беремо от практика, є в нас люди в тилу, мільйони чоловіків, можливо, жінок. Які стимули може їм запропонувати країна для того, щоб вони зараз, не бажаючи захищати країну, захотіли, може, за якихось інших мотивів долучитися до сил оборони? Здохни або бийся. Який ще тут стимул? Треба показувати правду. Людина, яка живе, наприклад, у Львові, ходить на концерти когось, неважливо, кого, ходить до гарних кав'ярень. Тобто в нього нема питання виживання. У нього за 3 кілометри не стоять зараз війська. І, можливо, він навіть не усвідомлює, що якщо він зараз не долучиться, то через рік, 2-3 ці війська можуть стояти біля його будинку. Як от нам говорити з такими людьми, що їм запропонувати, щоб вони... Чого ви знову ж таки повторюєте слово, що їм запропонувати? Їм треба запропонувати життя. Для того, щоб вони оцінили життя, їм треба показати правду про смерть. Ви коли останній раз в своїх програмах розповідали про звірства фашистів-расистів, наприклад, з кадрами тих всіх звірств? Ви це можете зробити? Ні, бо в нас табу. Ви коли останній раз повідомляли в своїх програмах про кількість загиблих українців на тій чи іншій ділянці? Я вже не кажу про воєнну таємницю. Чому в нас немає сьогодні? Ви пам'ятаєте, що тоді підстігнуло всіх бігти у воєнкомат? Патріоти ломанулися, бо вони готувалися, це зрозуміло. А інші були не зовсім настільки підготовлені, але все рівно були черги біля воєнкоматів. Знаєте що? Страх. Емоція страху. А в нас сьогодні емоція Поворознюка. А треба формувати в суспільство емоцію страху. Бо лише страх гнав до війська. Знаєте чому? Бо в тебе є калаш, то ти ще маєш можливість битися. Тому йдіть всі за зброєю. І всі пішли за зброєю для того, щоб битися. А в нас які програми формують сьогодні цю емоцію, скажіть, будь ласка? Які програми розповідають про звірства расистів? Ми з вами говоримо, вже скільки раз зустрічаємося, і я знову ж повторюю, ви включіть телевізор в Україні і подивіться перелік програм. Зайдіть на єдиний Беня-марафон, подивіться, що там показують. Ми з вами тільки що говорили про концерти 95-го кварталу у Вінниці. А я перепрошую, в Авдіївці для солдатів не хочуть на передовій в якомусь будиночку концертик замастирити? Ні? А щось і стало. Бо там прилітає. А про те, що прилітає, хтось розповідає, окрім самих солдатів, окрім Ютуб-сегменту чи навіть Телеграм-сегменту, бо в Ютубі теж забанять. Так якщо в Ютубі банять, і ми не показуємо цих звірств фашистів, то чому ми не показуємо це в телебаченні, щоб кожен ранок включав у Львові телевізор і перед кавою дивився, що робиться в тому чи іншому населеному пункті? Нещодавно на очах були, говорили журналісти, була передача, на очах батьків хлопчика 15-річного розстріляли расисти за те, що йому там показалося, що нібито там дитина щось знімала. 15 років дитину розстріляли. Хтось про це говорить, крім Ютуб-сегмента? Включайте єдиний марафон, включіть телеканал «Рада». Тихий вечір Олени Кравець. Ось пріоритет сьогоднішнього промивання мізків. Це є підготовка до здачі держави Україна. Тому що, перепрошую, Ютуб за таке вроді би не банить. Коли обісралися, то бігали всі і розповідали, що треба робити. А сьогодні ваші документи на блокпосту. Ти як ви маєш право, зараз адвокату позвоню. Це воююча країна. І ці шлєпери, вони ждуть, коли ми всі вже здихнемо, ті, хто воюють. Розумієте? А потім вони здадуть цю країну і їм по барабану, який прапор буде висіти на їхній будівлі. Вони будуть користатися нашими можливостями, те, що ми відвоюємо. Вони просто тупо, як негідники, скористаються смертю моїх побратимів. Пане Ігоре, а про кого ви говорите, щоб ми так зараз не закидали кудись? А що? Як про кого говорю? Відкриваємо ще раз. Про кого ми говоримо? Ми говоримо про жирний тил. Я розповідаю про жирний тил, який сидить на концертах 95-го кварталу, який популяризує, виділяє кошти на зйомки серіалів про уклоністів, який популяризує ухилянство. Так,
Я говорю сьогодні про той жирний, охренєвший тил в ресторані «Бохо» з пресом бабла. Як, мені що, по прізвищам називати? А за цим всім стоїть сьогодні система державної влади в Україні. За цим всім стоять ті брехуни, які розповідали 2-3 неділі, все закінчиться. Прізвища називати? Подоляк, Зеленський, про шашлики. Це ті самі люди, вони ж в космос не влетіли, вони всі далі продовжують нести той самий треш. Хто з них поніс відповідальність за те, що люди з Гостомеля не евакуювалися, бо маринували м'ясо на шашлики? Хто поніс відповідальність? Хоч одну людину мені назвіть. І ця система далі продовжує жити і розповідати про рейтинги, що скоро все закінчиться, кава влітку в Криму, що там Буданов казав, а в травні 23-го війна закінчиться. І виходить наш величайший лідер сучасності і каже, такий ньюсмейкер, чувак виходить, якого вся держава, якому підпорядковується, каже, в нас 26 тисяч дронів завісли на складах. І ти верховний головнокомандувач, ти зараз прикалувався, то що мені цей склад штурмом взяти? А ви подивіться кримінальні справи, які породжує в нас ДБР проти військових. Ви заїдьте, журналісти, хоча б в один дисциплінарний батальйон, де сидять наші українські військовослужбовці, яких притягнули до кримінальної відповідальності за посиленим законом імені «Слуг народу», імені Зеленського. Це ж відповідальність для солдатів посилили? Посилили. І там для галочки написали, і корупціонерам теж посилили. Назвіть мені хоч одного топ-корупціонера, який сів. Справа жива, чим закінчилася? Рішенням французького суду, що вас немає Вищого антикорупційного суду, шановні українці. І ми не можемо в таку систему правосуддя видати вам живаго. Чим закінчилась справа Злочевського в Україні? Штраф і донат на дрони? Тобто чувак крав мільйони доларів, дав якийсь відсоток на штраф і на дрони, і він тепер чистий у АДИ не виновен. Його сім'я скупляє нерухомість патріотичну, скупляє нерухомість в Києві. Ще скільки вам таких справ назвати? З якого біса князеву зменшують заставу? За які такі заслуги корупціонерам зменшують заставу? Ви хоч одного солдата бачили, щоб його з-під варти випустили? Хоч одну справу, яка була сфальсифікована ще до початку повномасштабного вторгнення проти волонтерів, проти солдатів, хоч одну закрили, вон справа Ріфмастера. Вона далі продовжують їздити люди на суд. З фронту їде на суд, ну каже одне добре, що їду на суд, якщо суд завтра, то сьогодні переночую вдома. Це нормально? Це в нас тепер добре? Це добре, що я по дорозі на суд можу побачити сім'ю, да? Це тепер в нас в Україні вважається добре. Тому якщо ми зараз будемо говорити по прізвищам, то цей перелік буде колосальний. Що зробили мінти, коли прийшли на розслідування, де робив журналіст ваш колега Ткач біля ресторану «Бохо»? Де ТЦК було в той час? Де повістки? А ви думаєте, що вони в ресторані? Вони ж кажуть, ми ж патріотичні пісні співаємо в караоке. У мене прес бабла на кармані, що ви мені зробите? Пане Ігоре, висновок про те, що які стимули не вигадуй, яку систему мотивації і мобілізації не формуй, якщо не буде змінений глобальний підхід на рівні державної системи, і в тому числі те, що стосується ідеології держави по відношенню до війни, то якби машина ця не поїде. Не поїде, і треба казати людям правду. Скільки ти не бреши, яку б ти мотивацію не видумував би, от що б ти не видумував би, завжди вона буде незамітною за брехньою. Треба людям казати правду. Правду про війну, правду про загибель військових. Ну дивіться, я вже, можливо, в вашій програмі казав. Трамп джуніор, Трамп молодший, вийшов розповідати інтерв'ю і каже, війна в Україні? Яка війна в Україні? Ні, от в Ізраїлі, отам війна. А чому так вони сказали? Це в Ізраїлі порівняні з нами війна? Та в Ізраїлі нема війни. У нас порівняні з Ізраїлем, то нас один Гостомель затмить всю бойову операцію в Ізраїлі. Чи то ж саме Буча, якщо говорити про кількості жертв розстріляного мирного населення. Але вони вже кажуть, ні, в Україні війни нема. А чого нема? Так вони включають єдиний марафон. А в нас тут залпа, на 2-3 залпи осталось ракет. У нас 2-3 неділі, і росіяни всі розбігуться. Ми вже не знаємо, чому син Трампа сказав це, враховуючи, що Трамп, син Трампа – це син Трампа. І що? І що він сказав неправду? А він сказав неправду, включіть телебачення Ізраїлю і включіть телебачення України. І він сказав саме тому, він має підґрунтя це сказати. Бо в Україні
Погибших нет. Ви розумієте, що в Україні скільки загинуло українських солдатів, в нас як в Росії. Потерь нет. Ви чули хоч одну статистику, скільки загинуло українських солдатів? Я вже колись приводив елементарний приклад. Ну, вибачте, математика, це, скажімо так, цинізм війни полягає в тому, що вона прораховується багато речей математично. Проста математика. Якщо в одній роті, а це 100 чоловік, за один місяць загинув лише один солдат, то якщо порахувати, що в нас мільйонна армія, то значить загинуло 100 тисяч. Це я просто порахую, якщо один. Покажіть мені підрозділ в Україні, де на 100 чоловік за місяць загинув один солдат. А в нас, я перепрошую, то а в нас війна вже йде 22 місяця. То вже виходить 220 тисяч загиблих. А по телевізору що в нас кажуть про потері? Помолчим? Як і в Росії. В Росії просто кажуть, потерь нет, а в нас просто помолчим. І чим ми відрізняємося від рашистів? В них є запасу 140 мільйонів, а в нас такого запасу немає. В нас Буданов може виписати бумажку для корупціонера Трубіцина, і той свалить за кордон. От вам війна в Україні, і що до чого доводить сьогоднішня влада війну в Україні. Вона доводить до абсурду. Ви розумієте? До абсурду. Вони виходять, ми будемо робити депортацію з Заходу, українських ухилянтів. Я думаю, як то ти це зробиш? Європейський суд по правам людини розірве любу країну, яка війну віддасть людину. Ну просто розірвуть, як ту грілку. І ще держава України ще потім буде їм платити. Коротше, немає емоцій страху, немає правди, нема нічого. Що б ви не видумали, ніяка мотивація тут не працює. Сама краща мотивація, це, знаєте, як я кажу, коли в країні має бути голод, то той, у кого є автомат, то той не буде голодати.